Вшановували державний прапор сьогодні по всій Україні. Де і як святкували, дивіться у наступному матеріалі. В Запоріжжі на Хортиці синьо-жовтий стяг підняли на кургані біля музею Запорозького козацтва. Це один з найвищих флагштоків в Україні – 90 метрів над рівнем Дніпра. Право підняти прапор надали командирам 55-ї окремої артбригади та ще кільком учасникам бойових дій на Донбасі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув за цей прапор і за незалежність. Прапор України, ну, це символ, який об'єднує всю державу, всю країну. Його підіймають під час перемог наші спортсмени. З ними йдуть у бій наші бійці. Синьо-жовтими кольорами сьогодні засяяло і місто Дніпро. Більше 300 прапорів розвісили у вікнах міської ради. Сотні прапорів заполонили сьогодні і Золотоношу на Черкащині. Українські стяги на центральну площу міста винесли військові. Як нагадування, що ми святкуємо в той час, коли на Донбасі триває війна за вільну та неподільну Україну. Ми не забуваємо про своє оце коріння, про свої оці звичаї і традиції, тому що ми Україна, ми єдині, і наша сила в тому, що ми бережемо свої ці традиції. І сьогодні, я думаю, нам це вдалося. У Харкові День прапора відсвяткували флешмобом. Біля пам'ятника Незалежності з літер склали вислів «Харківщина вітає з Днем прапора». День прапора і День міста за правом сьогодні відзначаємо в один день, тому що багато харків'ян, і військових, і волонтерів, і діячів культури, і спортсменів, і науковців, і промисловців, і хліборобів, і медиків своїм трудом прославляли велич українського прапора. І в найтяжкіші часи саме Харків довів, що він вартий того, щоб жити, підживти під синьо-жовтим стягом. Тому сьогодні ми, як завжди, зустрічаємося з усіма, адже це свято об'єднуюче, яке надихає, яке сповнює сил, яке сповнює нас гордості за свою країну і надихає нас на нові зрушення, на нові перемоги. Спортсмени прийшли зі своїми нагородами. Кажуть, відчувають гордість за Україну, коли під час змагань на знак перемоги піднімається синьо-жовтий стяг. Я відчуваю гордість за себе, за свою країну, показав свій результат. Я представляю Україну серед інших країн, показував це тим, що Україна теж достойно виступає на соревнованиях. На Львівщині влаштували масштабну ходу. На площі перед ратушею Дрогобича зібралися студенти, скаути, учасники АТО та сотні жителів міста. Вони пройшлися вулицями та поклали квіти до пам'ятників. Хвилиною мовчання згадали загиблих героїв сучасної історії. Учасники бойових дій розповідають, для них український прапор став справжнім символом свободи. Прапор – це не просто символ. На фронті ти розумієш, наскільки він важливий, тому що для тебе він життя. Коли ти бачиш наш прапор, ти знаєш, що ти живий. Флешмобом вшанували державний стяг і в Івано-Франківську. Сотні містян на площі перед міською радою вишукувалися з аркушами паперу блакитного та жовтого кольорів, аби утворити живий прапор. Я впевнений в тому, що у нас прекрасне майбутнє, що ми будемо прекрасною, сильною, потужною, заможною країною. І про це хотів би сказати, щоб пам'ятали всі. Степан Волковецький – один із тих, хто цього дня, 28 років тому, з групою народних депутатів вперше вніс синьо-жовтий український прапор у сесійну залу Верховної Ради. Відтоді, каже, щороку вивішує стяг у своєму вікні. Моє побажання, щоб ми, наші громадяни, найперше жителі Івано-Франківська, щоб ми на День прапора встановлювали в себе, в квартирі, у вікні синьо-жовтий прапор. Для мене це синьо-жовтий прапор – це символ моєї національної гідності. Синьо-жовтий прапор для українців за останні 5 років став справжнім символом незалежності та незламності нашої держави. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Світлана Шекера, Олександр Яновський, Павло Тимошенко, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, Олена Миндалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер».